Як перевірити, чи надійний забудовник? Щоб купити житло, яке ще будується, треба точно знати, що забудовник надійний. Це очевидно, правда? Проте не всім очевидно, як же перевіряти цю надійність. Ну не будете ж ви забудовника на детекторі брехні перевіряти. Та й не потрібно цього. А от що робити, я вам зараз розповім. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Доброго дня! Для початку з'ясуйте, на чиїй землі забудовник будує будинок. Ви повинні переконатися, що після здачі будинку в експлуатацію власник землі не виставить мешканцям рахунок за оренду чи купівлю цієї ділянки. Як цього уникнути? Поясню. Земля, на якій йде будівництво, може бути або орендована у місцевої, міської чи сільської ради, або у приватній власності. Але і в тому, і в іншому випадку забудовник повинен мати документ, який гарантує, що після здачі будинку в експлуатацію право власності або оренди на земельну ділянку перейде на ОСББ. Це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. До речі, такі випадки досі трапляються. Під Луцьком у селі Струмівка збудували ЖК «Скандинавський». Збудували без належного оформлення документів на землю. І ось нещодавно суд виніс рішення, що це незаконне будівництво. Щоб переконатися у надійності забудовника, перевірте усі дозволи на будівництво. Якщо просто, то це найправильніше зробити силами ріелтора чи нотаріуса, послугами якого ви користуєтеся. Зробити він це може, перевіривши, чи є усі потрібні дозволи у держреєстрах. До речі, без їх допомоги важко обійтися, ще й тому, що в умовах воєнного стану не всі реєстри відкриті, і доступи до них мають лише певні спеціалісти. До речі, про реалії війни. Я і раніше усім радила добре вивчати репутацію забудовника і його попередній досвід. А зараз це питання стало ще актуальнішим. Поцікавтеся, чим зараз займається ваш забудовник? Чи будує він нове житло? Якщо будує, то чи добудував попереднє? А може він тільки допродає збудоване раніше і вже береться за інші проекти в інших сферах? Ви впевнені, що такому можна довіряти? Отож бо, добре думайте. Ну і звісно, нормальний авторитетний забудовник повинен мати офіційно зареєстроване підприємство, юридичну адресу, офіс з вивіскою тощо. Це має бути серйозна, офіційна, легальна фірма, яка дає робочі місця і платить податки. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам мати справу лише з надійними структурами і відповідальними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати з окупантами і з незнанням. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.